Кольорові стіни, сучасні меблі та іграшки на будь-який смак. У Чернівецькій міській дитячій клінічній лікарні облаштували ігрову кімнату. Тепер маленькі пацієнти, які лікуються у стаціонарі, зможуть весело провести час. На відкритті побувала і знімальна група ТВА. У приміщенні Чернівецької міської дитячої клінічної лікарні облаштували ігрову кімнату для пацієнтів. Її створили, аби розвіяти лікарняні будні малечі, оскільки, як кажуть фахівці, хороший настрій сприяє швидкому одужанню. Ця кімната дозволить діткам перебувати в умовах, наближених до чогось такого чарівного. Облаштувати такий простір в лікарні вдалося завдяки благодійному фонду «Місто добра». Такі простори повинні бути, в принципі, вони і є. Це така гарна, навіть європейська модель, коли при усіх закладах повинні бути дитячі простори. Це дитячий заклад, це заклад, де діти повинні бути обов'язково щасливими, тому що вони оздоровлюються, вони мають багато стресів, вони мають болючі ін'єкції, вони, перебуваючи в лікарні, залишають свої улюблені кімнатки, свої іграшки, своїх друзів. І ми дуже хотіли, щоб в стінах нашої лікарні в Чернівцях маленькі чернівчани швидше одужували, менше стресували. Тут дітки зможуть розважитися та відволіктися від лікарняної атмосфери. Кімната затишна та яскрава, а іграшок тут на будь-який смак. Ба навіть є і міні-бібліотека. До пацієнтів долучатимуться і фахівці, аби провести час не тільки весело, а й з користю. Я знаю, що при лікарні дуже хороший дитячий психолог, і це простір, який психолог зможе використовувати. Також для заняття з дітьми, і також працівник міста добра по 2 години буде тут проводити часу, аби бавитись з дітьми, проводити якісь ігри, і аби персонал та мами, батьки мали більше часу на свої обов'язки. Основною цільовою аудиторією при облаштуванні ігрової кімнати були саме пацієнти, позбавлені батьківського піклування. А їх в останні роки дедалі більше, каже генеральний директор міської дитячої клінічної лікарні. Зараз їх 3. За рік це було 41 дитина. З кожним роком цих діток чомусь стає у нас більше. І вони потребують саме догляду і піклування від нас. Це перший простір, утім точно не останній, оскільки ще для 2 вже закупили обладнання і вже незабаром ігрових куточків у дитячій міській клінічній лікарні стане більше. Аліна Рябко, Руслан Батюк, теми дня ТВА.